170 медичних працівників, захоплених війною українських міст, працевлаштовані у черкаських медичних закладах. За словами голови Черкаської обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, це внутрішньо переміщені особи з Харкова, Маріуполя, Чернігова, Дніпра. Завдяки цьому ми посилилися в кадровому резерві і, звичайно, це дуже позитивно і для Черкащини, і для наших медичних закладів. Коли наразі з медичними запасами взагалі і саме такого характеру у нас все добре на Черкащині. Ми маємо і запаси, ми маємо і місця, де можна це придбати.